В головному управлінні поліції Тернопільщини підсумували здобутки та визначили пріоритетні напрямки роботи. Подробиці у сюжеті сектора комунікації головного управління Національної поліції України в Тернопільській області. Про підсумки оперативно-службової діяльності, стан криміногенної обстановки та забезпечення публічної безпеки і порядку йшлося на засіданні колегії, яке відбулося в головному управлінні. Зібрання проходило під головуванням тимчасово виконуючого обов'язки начальника ГУНП в області Олександра Богомола. У роботі засідання взяли участь керівники структурних підрозділів, відділів та відділень поліції. Розпочинаючи нараду, Олександр Богомол подякував за самовіддане та професійне ставлення до виконання службових обов'язків і забезпечення контролю за кримінальною ситуацією в області усьому особовому складу. Був досить важкий рік, багато було переломних моментів. Важкий, скажімо так, перехід з міліції в поліцію. Не дивлячись на той ажіотаж, який був, у нас практично всі люди, майже всі люди, які хотіли працювати в поліції, перейшли. Буквально декілька десятків людей, по яких виникали питання щодо їх відданості, скажімо так, службі і щодо порядності, це люди перестали працювати в подальшому в поліції. Далі він акцентував увагу присутніх на основних напрямках роботи правоохоронців, вивченні законодавчої бази та успішному проходженні переатестації. Будуть атестаційні комісії, готуйтеся кожен відповісти за свою ділянку роботи, за свій напрямок роботи, сказати, що зробив доброго для людей та держави, як виконував функціональні обов'язки, які є показники роботи, які є результати роботи, які є пропозиції по удосконаленню цієї роботи. Керівники структурних підрозділів прозвітували про роботу Тернопільської поліції за поточний період. Незважаючи на низку негативних чинників, серед яких антитерористична операція на сході України, знаходження у незаконному обігу значної кількості вогнепальної зброї та боєприпасів, поліцейські Тернопільщини вживали усіх заходів щодо посилення протидії злочинності та забезпечення правопорядку. Працівники поліції знешкодили 5 організованих злочинних груп, які скоїли понад 190 злочинів. Розкрили 20 з 29 умисних убивств, 27 з 29 фактів нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Вжитими заходами розкрито всі тяжкі тілесні ушкодження та зґвалтування. Є значні здобутки у сфері протидії наркозлочинності, суспільної моралі та кіберзлочинності. Суттєво зменшилася кількість злочинів, пов'язаних з шахрайствами. На завершення голова колегії вкотре наголосив про безумовне дотримання працівниками управління вимог законодавства та службової дисципліни, а також про відкритість у діяльності поліції та інформування громадян про стан правопорядку в області.